Всім привіт! Мене звати Антон, і зараз я вас навчу замінювати дисплейний модуль на смартфоні. Коли і для чого його потрібно замінювати? Перш за все, коли у вас пошкоджений дисплей або скло після удару або падіння. Для більшості дорогих телефонів використовується переклейка скла, але в нас модульний ремонт для більш дешевих моделей. Що нам для заміни потрібно? Сам телефон, на якому будемо міняти, новий дисплейний модуль, набір викруток, клей для заклеювання модулю, серветки або ватні палички, медіатори та лопатка, скріпка для зняття лотку сім-карти, якась тонка пластина для піддівання дисплейного модуля, ємність для спирту з самим спиртом та сепаратор. Перед тим, як замінювати модуль, треба перевірити основні функції телефону на справність. Перш за все, це кнопки гучності та живлення, всі камери. Перевіримо через Wi-Fi роботу антен. Перевіримо звук на якомусь відео або музиці. Та перевіримо зарядку. Якщо все справно, перевіряємо стан самого корпуса. Якщо він рівний, то можна замінювати без проблем. Але якщо він йде як лодкою, то треба замінювати також корпус. Це легко перевірити на якійсь прямій поверхні. Кладемо екраном донизу та натискаємо по углам. Якщо він гойдається, то, напевно, за все треба ще замінювати корпус. Коли ми все перевірили, переходимо до розборки. Якщо сам дисплей пошкоджений і немає змоги перевірити основні функції, то спочатку розбираємо, підключаємо новий дисплей та перевіряємо. Після цього тільки його замінюємо. Вимикаємо смартфон і від'єднуємо слот для сім-карти. Для цього беремо скріпку та достаємо його. Це потрібно робити в перший ж момент, щоб не зламати його та не зламати сам слот. Тепер беремо медіатор та піддіваємо корпус. Ми підділи вже корпус. Обов'язково треба використовувати пластикові медіатори. Якщо ви будете використовувати металеві, то пошкодите рамку корпусу. Крішку ми зняли. Тепер від'єднуємо акумулятор та підключаємо новий модуль для перевірки. Також важливо, щоб шлейф нового дисплейного модуля був підклеєний, щоб не було фантомних натискань та артефактів на дисплеї. Дисплейний модуль ми підкинули, тепер потрібно його перевірити. Перш за все, переходимо на якийсь білий фон, щоб перевірити пошкодження самого дисплея або пил під склом. Уважно дивимось на білому фоні на максимальній яскравості, чи є в нас якісь пошкодження. Я пошкоджень не бачу. Тепер переводимо дисплей на мінімальну яскравість та перевіряємо, що все працює. Коли дисплей перевірили, перевіряємо сам сенсор. Ведемо по всім областям екрану. Якщо всі області захоплені та немає ніяких пробілів, то сенсор теж справний. І останнє, що важливо перевірити, чи працює все після заблокування телефону. Бо були такі випадки, коли тачскрін не працював після розблокування. Все, в нас все працює. Тож, ми відключаємо телефон, знімаємо дисплейний модуль, знімаємо навісне та акумулятор та ставимо телефон на сепаратор. Тож телефон розігрівся. У нас є два варіанти, як зняти дисплейний модуль. Перший – це на суху, щоб зберегти оригінальний дисплей, якщо він робочий. Або другий варіант, якщо вам не шкода дисплейний модуль, підливаючи спирт. Бо якщо спирт попаде на підсвітку, то залишиться пляма. Тож беремо тонку пластину та піддіваємо дисплейний модуль. Все. Оригінальний дисплей ми зняли, тепер треба зняти залишки клею. Для цього можна взяти тряпочку або ватні палички, змочити їх спиртом та намочити саму клеєву основу. Та беремо пластикову лопатку та знімаємо сам клей. Тож, залишки клею ми вже видалили. Тепер ставимо новий модуль, не вклеюючи, щоб перевірити, як він стоїть в рамці і працює, чи він справно в самому корпусі смартфону.
Тож, дисплейний модуль ми підкинули в рамку, підключили та перевірили. Все в нас справно. Тепер ми його будемо приклеювати. Перед вклеюванням також перевірте, щоб на основній поверхні не було якогось сміття, бо воно буде придавлювати на дисплей. Беремо клей та мастимо його по всьому периметру. Клей намастили, вставляємо сам дисплейний модуль, вирівнюємо в рамці та замотуємо канцелярськими резинками. Одну з верхньої сторони, одну з нижньої та одну поперек всього. Тепер залишаємо на пару годин сохнути клей. Коли він через хвилин 15 підсохне, все, що вилізло, можна зняти лопаткою або пальцями. Тож, дисплей вже приклеївся, то збираємо телефон назад і перевіряємо всі функції, щоб повністю робочий пристрій видати клієнту. Важливо першим зачиняти корпус зі сторони кнопок, щоб потім не зламати шлейф. Тож, телефон ми повністю перевірили, модуль вклеєний правильно та він повністю справний. Так що, ремонт закінчений. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані.